з 10 гривень 8 копійок до 18,75 за кубометр. Майже удвічі зріс тариф на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. А з використання внутрішньобудинкових систем її вартість 19 гривень 66 копійок. Таке рішення прийняли члени виконкому на останньому засіданні 10 квітня цього року. Є люди, яких тут не встраює. Я проти того. Навряд ли. Я получаю пенсію 1550. Ну, вважайте, тяжко. Не може бути зразу так багато підняти. То людина потрошки має звикати до того підйому на воду. Ми, мабуть, живемо в пустині Сахари, тому у нас вода дорожає. Я думаю, менше красти треба і все буде нормально. У нас цілі райони без води, по 2 години вода. І за що ще ми платимо такі ціни? На численні скарги містян про надто суттєве для їх гаманця подорожчання тарифу на воду депутати Мукачівської міської ради ініціювали засідання тимчасової контрольної комісії з контролю за діяльністю ММКП «Мукачівводоканал», аби заслухати обґрунтування очільника підприємства щодо встановлення такої ціни за воду та визначити її доцільність. В новому тарифі приведені всі показники до реальних цін, які діють на сьогоднішній день. Заробітна плата 3,723, вартість паливно-мастильних матеріалів, вартість основних матеріалів, які користуються водоканал, хлор, газ. Не думаю, що виросло у 2 рази ціна нам на ці всі матеріали. Подивіться різницю в тарифах. Тепер перескажіть, виходячи на цей тариф, скільки ви запропонували на сесію зняти дотацію по компенсації за різницю тарифів? Ні. Чому? Мешканці не мають компенсувати недолугість когось, я не хочу це назвати, недолугість когось мають компенсувати за рахунок підняття тарифів. Розумієте, виходить так. У Мукачеві до цього часу був найменший тариф за воду на Закарпатті – трохи більше 10 гривень. Проте після підняття буде одним з найвищих, причому на рівні України. Запоріжжя. Трьохкомнатна квартира, мені так проще сказати. Живе 2 чоловіки, ми где-то используем около 8-10 как там кубометров, около 200-300, то ли 6, то ли 7 с чем-то. Загальний тариф із ПДВ, і водопостачання, і водовідведення. Львівводоканал 11 гривень. Одеса 16 гривень. Тернопіль 12 гривень, Харків 14 гривень, Київ 14 гривень. Середньо це водопостачання, водовідведення. В Києві зараз на даний момент діє тариф 6,32 без ПДВ на водопостачання і 5,50 на водовідведення. Це без ПДВ. Якщо дати виходить 11 гривень, плюс ПДВ виходить 14 гривень. Загальний тариф. Це по містам. Загально середньозважений тариф по Україні, загальний із ПДВ, складає 13 гривень 88 копійок. Олег Казибрід каже, розмір тарифу розраховувався, виходячи із збитковості водоканалу, а не із реальної вартості складових тарифу. Цих 60%, що ми зараз втрачаємо, ми втрачаємо частину в зв'язку з зношеними мережами і частину в зв'язку із необлікованим споживанням. Плюс ми дуже багато платимо за електроенергію, тому що у нас насоси не енергоефективні, це раз. І друге, тому що ми піднімаємо лишню воду, яку нам не потрібно піднімати, тому що ніхто не використовує, вона пропадає. Аби вийти на 20% втрат водоканалу, необхідно 213 мільйонів гривень. 10 мільйонів мережі, 3 мільйона засувки, запірна арматура по місту і 200 мільйонів водозабори, реконструкція водозаборів з приміненням нових насосів. Я вважаю, що неправильний підхід, коли ми визначаємо тариф з розрахунку того, що у нас збиткове підприємство. Тариф повинен, ми живемо в умовах ринку і економіки, тариф повинен розраховуватись, враховуючи реальні ринкові ціни його складових, і розраховуватись реальною ціною, а не тим, щоб перекрити наші збитки. Збитки перекривати – це проблема міської ради, і ми чомусь не можемо вирішити вже протягом 3 років. Це інше питання. Члени комісії проголосували майже одноголосно про скасування рішення виконкому щодо підвищення тарифу та доручили Мукачівводоканалу розробити інвестиційний проект щодо вирішення проблем підприємства. Питання про скасування нових тарифів пропонують розглянути на сесії міської ради вже 26 квітня. Чи дійдуть згоди депутати міської ради, побачимо вже найближчим часом.